Вакцинація – процедура, яка часто лякає молодих батьків. Та ще більше, на думку медиків, вони повинні боятися самої хвороби, яка може підстерігати їхнього нащадка. На Полтавщині нині проходить перший раунд позапланової імунізації проти поліомієліту. Практично перший у черзі – головний лікар області Віктор Лисак зі своєю сім'єю та онукою Варварою. Спочатку – ретельний медичний огляд пацієнтки і підписання батьками необхідної документації. Після – лише дві краплі на язичок. Давай, Сема. Там діють. Сема, воно діють. Все. Так проходить повторна вакцинація від поліомієліту. Вперше ж доведеться малечі витерпіти укол. Однак наслідки хвороби, говорять медики, взагалі катастрофічні. Симптоми самого захворювання на поліомієліт, вони можуть бути дуже різноманітні. Це і підвищення температури, це і катаральні прояви. Але чим тяжкий сам поліомієліт, те, що вражається нервова система, і ці ураження незворотні. Дитина перестає передвигатися, починає відмовляти руки, ножки, це паралічі розвиваються. Такі наслідки лякають і Олесю, яка стоїть у черзі за вакциною з майже дворічним Назаром. Ми вже не одну прививку зробили. І, в принципі, думаємо, побоювання завжди є, чи вакцина якісна, чи будуть якісь наслідки, але все ж побоювання перед страшними хворобами, в тому числі поліомієлітом, набагато страшніше. Таку ж чергу на Полтавщині вже відстояли понад 50% тих, кому необхідно зробити вакцинацію вперше. А 20% дітей пройшли навіть повторну імунізацію проти поліомієліту. Якщо буде 95% колективного імунітету, то вірусу поліомієліту, спалаху, це є інфекції не буде. Це є керована інфекція, яку ми можемо попередити. А тим, хто ще вагається перед проведенням таких превентивних заходів, лікарі пропонують самостійно пересвідчитися у якості канадської вакцини. Вакцина 10-дозна. На кожній вакцині є індикатор. Якщо цей кружечок світліший від основного круга, вакцина придатна до використання. Будь ласка, кожна мама може перевірити придатність вакцини, термін використання вакцини і сертифікати на оральний поліомієліт, на інактивований поліомієліт. Ось холодильник, в якому зберігається вакцина. Температурний режим відповідає вимогам МОЗ від 2 до 8 градусів. Імунізацію проти поліомієліту у лікарнях нашої області проводять безкоштовно.